Це справжня операційна на колесах. Тут є все, аби надати допомогу пораненим та якомога швидше доправити їх до стаб-пункту. Створила мобільну операційну військова медикиня на позивний Джері. Ми приїжджаємо на точку евакуації, ми відкриваємо двері двох з водієм. Вкатуємо каталки, кладемо сюди хлопця, прив'язуємо все, ми далі їдемо. У війську Наталя від першого дня повномасштабного вторгнення була у найгарячіших точках Ізюмі, Бахмуті. Вдома на медикиню чекають дві доньки та чоловік, який після тяжкого поранення проходить реабілітацію. Та навіть на різдвяно-новорічні свята Наталя залишилася на позиціях. Хлопців я не покину, сім'я сім'єю, а війна війною. Хлопці без мене тут не зможуть. Про свята у цьому бліндажі нагадують водники та саморобна гірлянда з патронів від автомата Калашникова. Все, що є з засобів таких з речей, от, зробили невеликі гірлянди, все, що маємо, те використовуємо. Знімальна група 5-го каналу на одній з позицій 43-ї окремої механізованої бригади. Військові дають відсіч ворогам на одному з найгарячіших напрямків фронту – Куп'янському. Кожного дня ворог тисне, і тисне і бронетехнікою, і особовим складом. Постійно ходить в атаки, ми відбиваємо їх, намагаємось теж ходити в контратаки. Отака війна, кожен день війна. І дуже працює інтенсивна їхня артилерія. Щоб берегти українську артилерію від ворожих очей, її добре маскують. Цією функцією гарно порається саме новорічне дерево. Щоб орки не бачили. Це самохідна ортоустановка, військові її звуть копійкою. А ще артилеристи кажуть, що вона в них за снайперську винтівку. Ця снайперка, якщо хорошо навели, то шансів нема ніяких у орків. Своїми підлеглими, каже командир взводу на позивний юрист, задоволений. Більшість з них у війську від початку вторгнення. Вже мають гарний досвід бойових дій. Хто спочатку був в роті охорони, хто відразу в бойовому підрозділі. Завдяки їм у нас виходить відбивати атаки ворога. Тут кожен військовий має бойовий настрой, то новорічних бажаннях бійці загадують відпустку у колі сім'ї, бо Дехтина був вдома майже 2 роки. Оксана Чепаренко, Харківська область, 5 канал. Шевченківський районний суд Києва оголосив вирок екс-керівнику катівні ізоляції Денису Куликовському. Про це повідомляє Суспільне. Суд призначив Куликовському покарання у вигляді 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Початок виконання вироку з листопада 2021 року. Денис Куликовський, відомий як Палич, катував українців у незаконній тюрмі «Ізоляція», що в Донецьку. Катівню створили після окупації міста. Окрім тортур, полонені зазнавали жорстокого побиття і насильства. Крики людей Куликовський наказував заглушати радянськими піснями, які співали самі в'язні. СБУ затримали злочинця 2021 року. За рік завершили розслідування і справу передали до суду. Екс-генерал СБУ Андрій Наумов вийшов із сербської в'язниці. Про це повідомляє BBC. Посадовця звинуватили у відмиванні коштів. Напередодні повномасштабного вторгнення Наумов виїхав з України, а влітку 22-го року його затримали у Сербії з незадекларованою готівкою. При собі екс-генерал мав 600 тисяч євро та 120 тисяч доларів. Проти нього відкрили справу і відправили до слідчого ізолятора. Наумова засудили до року ув'язнення. Колишній посадовець СБУ вийшов із сербської в'язниці на початку грудня, однак через розгляд апеляції на вирок у нього вилучили документи та заборонили залишати територію країни. Втім, економічні злочини Наумова розслідують і в Україні. ДБР повідомило про 2 провадження, які стосуються шахрайства та зловживання владою за часів, коли підозрюваний очолював Центр організаційно-технічного та інформаційного забезпечення управління зоною відчуження. До економічного блоку БРІКС доєдналися ще 5 країн. Тепер у Росії 9 економічних союзників. Увійти до блоку вирішили Єгипет, Іран, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Ефіопія. Таким чином у учасників зосереджено 45% світової нафти. Також ці країни складають третину світового ВВП. Більшість із країн дотримуються нейтральної позиції щодо російсько-української війни. Ба більше, вони виступають проти ізоляції країни-агресорки на світовій арені.
У БРІКС запрошували і Аргентину, але новообраний президент країни Хав'єр Мілей відмовився від приєднання. Про це він офіційно повідомив Володимира Путіна та Сі Цзіньпіня. Попри Китай та Росію, до економічного блоку також входить Бразилія, Індія, Південна Африка. Від січня головування економічним союзом перейшло до Росії. Стати офіційним членом БРІКС означає підвищення міжнародного статусу Ірану. Доєднавшись до цього механізму співпраці, Іран краще служитиме своїм національним інтересам та посилюватиме свою роль у міжнародних відносинах. Скадовськ чи Сіськадовськ? Студія «Квартал 95» потрапила в гучний скандал. У новорічному концерті актори вечірнього кварталу покепкували з образу переселенки з півдня України. Нібито мешканка Скадовська погано знає українську та робить великі помилки у вимові. Постановка спричинила обурення в суспільстві. Детальніше наш журналіст Олександр Карамушка. Ваше місто в окупації майже 2 роки, і тут хтось починає насміхатися, перекручуючи його назву. Вам буде неприємно, чи не так? Так само неприємно було й мешканцям окупованого Скадовська. А народились ви в Україні? А, ну да, звісно. А чому до цього українською не спілкувалися? Ну, що ж до цього? Тому що я сі Скадовська. Перепрошую, хто? Ніхто, а откуда? Город є такий в Херсонській області, Скадовськ. Поэтому я сі Скадовська. Сі Скадовськ було сказано ще з декілька разів у 10-хвилинній постановці. 95-й квартал у своєму новорічному концерті вирішив покепкувати з образу переселенки з Херсонщини. За задумом сценаристів, вона погано знає українську, тому постійно робить різні помилки у вимові. А я ж розумієте, я ж це українську мову, ну, тільки в школі це варчала. Та за сценарієм так і не вивчила. Сцена про переселенку стала скандальною вже наступного дня. Одним із перших обурився мер Скадовська. Напевно, жарти про сільське зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує – це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб. Скадовськ говорить українською. З нищівною критикою у бік кварталу виступила величезна кількість українців. Ось ця купа дебілів, що вважають смішним назву міста Скадовськ, який зараз під окупацією, і де потерпають наші співгромадяни. Вони вам як? Хто ці люди у залі, що сміються як не собі? У мене немає слів. Те, що робить 95-й квартал – дно. І те, що це йде в ефір, коли ця частина України в окупації – теж дно. Я це називаю тупе ускотинювання малоосвіченого населення. Тому що, на превеликий жаль, у нас, як кажуть, не всі громадяни України можуть швидко зорієнтуватися, де сміх, а де сарказм, а де, навпаки, зловтішання. Так от, використовуючи цю можливість свою, саме такими є нібито жарти того ж самого 95-го кварталу. Херсонська журналістка Євгенія Вірлич взагалі подала скаргу на 1+1 до комісії з журналістської етики. Вона побачила в номері не тільки образу мешканців Скадовська та поплюження мови, а й дискримінацію української жінки. Зрештою, на скандал відреагували у 95-му кварталі. Юрій Великий, який грає закарпатця в цій сцені, запевняє, нібито українці неправильно зрозуміли. Їхній номер – це лише гумор і не більше. Цей номер не про сіські і не про Скадовськ. Цей номер про людей, які в повсякденному спілкуванні не наважуються розмовляти українською, побоюючись того, що розмовляючи з